Вітаю, друзі! Дуже гарні новини. Збройні сили України збили вже другий за сьогоднішній день російський винищувач Су-34 на сході країни. Командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук, він підтвердив цю інформацію і зауважив, що, зважаючи вже на такі втрати бойової спеціальної авіації, росіяни б могли б замислитись і принаймні на певний час припинити так звані авіаційні м'ясні штурми. Але ворог цього не робить. Я вам нагадаю, що цей інцидент став вже другим збитим російським винищувачем за сьогоднішній день. Ну а далі давайте поговоримо про те, що за даними розвідки, Російська Федерація намагається реалізувати в Україні так звану спецоперацію «Майдан-3», кульмінацію якого заплановано на березень-травень 2024 року. Протягом найближчих тижнів ворог кине максимум зусиль на розповсюдження деструктивних для світової безпеки наративів і спроб розпалювання конфліктів. Дії противника будуть спрямовані на зрив мобілізації в Україні, поширення дезінформації про нездатність України здобути перемогу та розповсюдження фейків, наприклад, про те, що Захід втомився від війни в Україні. У зв'язку з цим ворог може здійснити спробу організації масових протестів та зменшити підтримку нашої країни з боку проукраїнської коаліції у світі. За задумом ворога, на першу половину червня ситуація в нашій державі вдасться розхитати, і тоді, скориставшись ситуацією, Україні буде завдано військової поразки на сході нашої держави. Як зазначає Буданов, на тлі неуспіхів на полі бою та відставання від плану захоплення територій, російський режим планує використати пропаганду та провокацію, щоб спровокувати соціальні неспокої в Україні. Основною метою таких операцій є створення ситуації, коли поставила б під сумнів легітимність влади в Україні. Їхня стратегія полягає у використанні внутрішніх розбратів та двоїстості в українській армії для досягнення військових успіхів. За даними ГУР, Росія вже витратила $1,5 мільярда на цю кампанію, що робить її найбільш такою коштовною після Революції Гідності ще в 2014 році. І головною метою цієї стратегії є, звичайно, підірвання стабільності в Україні та світі. Розповідаючи про можливий Майдан-3, Буданов натякнув про небезпеку використання Кримського мосту, оскільки планується проведення нових ударів по військових об'єктах росіян у тимчасово окупованому Криму. Про те, що Путінському мосту лишається дихати недовго, раніше також заявляв і лідер Меджлісу кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Він закликав кримських татар, які ще залишилися в окупації, продовжувати чинити опір росіянам всіма можливими силами. Політик впевнений, що невдовзі Крим буде звільнено, а страждання кримчан закінчиться. Ну а наостанок, Збройні сили України відповіли нардепці, яка заявила, що Україна може втратити Харків. На думку Збройних сил України, наразі є занадто рано говорити про ризики наступу росіян на Харків, та тим більше про можливу втрату міста, як заявила нардепка Тетяна Устинова. Збройні сили України наголосили, що на Куп'янському напрямку встановлено дуже потужні фортифікаційні споруди. Хоча підтвердили, що наразі ворог все-таки стягує свої основні резерви поблизу населених пунктів Синьківка, а також туди перетягує підрозділи «Шторм-Зет», «Шторм-В». І ворог намагається тиснути поблизу Сіверського, намагаючись взяти в кільце наші Збройні Сили України. Також зараз окупаційні війська активно використовують і авіацію, і артилерію, і безпілотні літальні апарати. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі!